Доброго дня, українці! Хочу привітати нас всіх з Днем вишиванки і відзначити символ нашого єднання та ідентичності. Незважаючи на всі труднощі, які привносять війна в наше повсякденне життя, ми всі командою продовжуємо працювати над укріпленням позицій України як всередині держави, так і за її межами. Сьогодні я поділюсь новинами з Міжнародного освітнього фронту. Ми вже думаємо про відбудову держави в усіх сферах. Саме тому працюємо над підготовкою тих спеціалістів, які будуть особливо затребувані. Відтак намагаємось забезпечити максимальні можливості для наших студентів та науковців здобувати якісну освіту та проводити найсучасніші дослідження. Працюємо у двох напрямках. Перший. За підтримки Офісу Президента України була започаткована ініціатива під назвою «Український глобальний університет», яка спрямована на те, щоб об'єднати найкращі освітні заклади світу для підтримки українців. Ініціатива заснована консорціумом провідних українських освітніх закладів та організацій, а саме Київською школою економіки, організацією Ukraine Global Scholars, програмою молодих українських лідерів в Стенфордському університеті, Українським академічним університетом, Асоціацією «Професійний уряд» та іншими. Цією ініціативою ми допомагаємо учням, студентам, науковцям, які хочуть підвищити свою кваліфікацію за кордоном або проводити там наукові дослідження, обрати найкращу для їхнього напрямку програму і після навчання повернутися додому для відбудови України. Для учасників ця програма покликана стати мостом між нинішньою Україною та Україною, якою вони приїдуть відбудовувати після навчання. Як проходить відбірковий етап? Увесь процес відбувається дистанційно, англійською мовою та займає кілька тижнів. Спочатку абітурієнти мають заповнити базову аплікаційну анкету на сайті Ukrainian Global University. Після розгляду заявки командою вступники отримують доступ до тестування на знання англійської мови. Мінімальний бал, який потрібно набрати – 85. Якщо абітурієнт набрав прохідний бал, його запрошують на інтерв'ю. Зі вступниками спілкуються члени команди Українського глобального університету і волонтери-освітяни з різних країн. Після проходження співбесіди етап відбору завершується. Студентам рекомендують програми зі списку університетів-партнерів, консультують щодо вступу. Маємо вже перші результати. Буквально за місяць отримано близько 2000 заявок від українських студентів. Програми, на які вступають українці, це переважно бізнес, економіка, менеджмент, комп'ютерні науки, юриспруденція, психологія, математика, біологія та архітектура, медицина, література і хімія. Станом на сьогодні вже підписано 47 меморандумів зі світовими університетами. Стипендії та місця для українців виділили університети Торонто, Мілану, Стенфорду, Берклі, Паризького університету, Пантеон-Сорбона, Державний університет Пенсильванії та багато інших. Другий напрям підтримки – це розвиток спроможностей наших університетів, які під час війни опинилися в складних умовах. Тому за ініціативою Офісу Президента України спільно з Міністерством освіти та науки України у партнерстві із Об'єднанням університетів Великобританії започатковано ініціативу «Єднання». Суть ініціативи полягає у поєднанні Українського університету з університетом-побратимом у Британії, схожого профілю, розміру та за наявністю однакових спеціальностей. На сьогодні серед зареєстрованих учасників ініціативи є 126 університетів України та 61 британський університет-побратим, включаючи Кембридж, Дарем, Йорк, Ліверпуль, Единбург і Глазго. Наразі працюємо над розширенням переліку університетів-побратимів з боку США, Канади та країн ЄС. Це програми обміну викладачами, проведення спільних досліджень, доступ до університетських бібліотек і баз даних, встановлення програми подвійних дипломів. Основна мета ініціативи «Єднання» – підтримати цілісність українських університетів та зупинити відтік мізків. Це дуже важливо, особливо напередодні вступної кампанії на новий навчальний рік. І наостанок проінформую, що за ініціативи керівника Офісу Президента Андрія Єрмака учора створено Раду з питань, пов'язаних з життям та безпекою дітей у воєнний та післявоєнний час. Про її роботу інформуватимемо в наступних брифінгах.
захищаємо наше сьогодні, інвестуємо в наше майбутнє. Слава Україні!